Напрямки своєї роботи презентували ліцеї та профтехучилища на традиційних обласних педагогічних читаннях, що відбулись в Миколаївському професійному машинобудівному ліцеї. Цього разу говорили про продуктивний урок. Реформування галузі профтехосвіти – процес довгоочікуваний, досить тривалий. На сьогодні у Миколаївській області працює 17 професійно-технічних навчальних закладів, 13 з яких в обласному центрі. Більш ніж 20 років ці училища суттєво не змінювали принципи своєї роботи. Однак сучасні реалії змусили чиновників від освіти переглянути деякі норми. Тепер дійсно достатньо складно зламати стару систему і вибудувати нову. Чим пов'язано це, я думаю, ви знаєте, це демографічний спад, в першу чергу, серед дітей цього віку. По-друге, це все ж таки дуже застаріла матеріально-технічна база, яка на сьогодні існує. Ну і третє, це той попит, який сьогодні є на ринку праці. Застаріла матеріальна база часто гальмує впровадження в навчальний процес новітніх технологій, а це, в свою чергу, створює для ПТУ не зовсім позитивний імідж. Насправді все виглядає зовсім інакше. Перед початком обласних педагогічних читань в актовому залі машинобудівного ліцею працювала виставка, де ПТУ представили свої теоретичні та практичні напрацювання. Сфера послуг, комп'ютерні науки, електроніка – це лише невелика частина професій, які можна здобути у сучасних професійних ліцеях та училищах. Та й участь у читаннях беруть зовсім не новачки у своїй справі. Учасниками цієї конференції зазвичай є викладачі, майстри виробничого навчання, які досягли вже високих результатів у своїй діяльності. Це люди, які мають вищу категорію або претендують у цьому році на її отримання. Цьогорічні педагогічні читання орієнтовані здебільшого на теорію викладання, а саме на продуктивний урок. Для мене важливо буде все ж таки продовжити те, що буде на пленарній частині – це продуктивний урок і технологія конструювання такого уроку, який передбачає все ж таки розуміння, філософію розуміння продуктивного уроку заняття, який включає двох суб'єктів – не тільки педагогічного працівника, а і учня. Особливості роботи викладачів ПТУ обговорювалися на засіданнях 5 секцій. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.